вітаю всіх, хто проводить свій час разом із телеканалом «Міста». Пропоную поглянути, що обіцяють зірки на новий день, 17 лютого. Овни, добра справа зроблена потай може стати недоречною. Зрозуміло, це не означає, що не можна слідувати своїм внутрішнім поривам. У цей день не рекомендуємо будувати нові плани. Тільці, у цей день ви можете спробувати здійснити у своєму житті зміни, про які давно мріяли. Не все виповниться саме так, як ви хотіли, але позитивний результат цілком можливий. Близнюки – відповідний день для вирішення питань, пов'язаних з кар'єрою. Однак ситуацію можна назвати простою. Чим раптовіше ваш зліт, тим оригінальніше ваше становище. Раки, у вашому житті в цей час можуть відбутись хороші події. Наприклад, вам можуть зробити привабливу пропозицію. В цьому випадку не втрачайте голову і обов'язково скористайтесь можливістю. Леви, в цей час неможливо діяти поодинці. Вам доведеться не тільки розвивати особисті ініціативи, а й покладатись на думку чи підтримку інших. Довіряти, але перевіряти – найбільш безпечна позиція. Діви, зважайте з потребами, забаганками і думками співрозмовників. Якщо ви не докладете до знаходження спільної мови спеціальних зусиль, діалог може не скластись. Терези, зростає ймовірність несподіваних перепадів настрою. Не піддавайтесь випадковим емоціям занадто часто. Спробуйте знайти золоту середину в усьому. Якщо ви типовий скорпіон, в цей день вас не треба вчити, як себе поводити. Ви прекрасно зорієнтуєтесь в обстановці самі, користуючись головним чином своєю чутливістю. Стрільці, день обіцяє вам удачу, але може тримати у напрузі. Можливі різкі перепади настрою. Свободу і романтику доведеться поєднувати з серйозністю і відповідальністю. Козероги, цікавтесь чужими проблемами. Можливо, саме це допоможе переглянути систему своїх колишніх понять про світ і частково її змінити. Водолії, сьогодні день великих ставок. Можливі як великі доходи, так і чималі витрати. Не виключено, що ви вирішите піти ва-банк, понадіявшись на свою щасливу зірку. Риби, варто уникати перезбудження. Емоційний підйом в цей час може швидко змінитись депресивним станом і навпаки. Досягти мети одним ривком швидше за все не вийде, але поступово ви дійдете до мрії. А прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день приніс нам тільки приємні та позитивні новини. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Міста».